Олександр Седик потрапив до Афганістану 18-річним хлопцем 86-го. Був прикордонником. Каже, головне завдання його підрозділу було охороняти бригади, які проводили електрику у віддалені села. Тому в гарячих боях участі не брав. Але від втрат підрозділ Седика це не врятувало. Є тут в мене один побратим, який також загинув. Галета. Серега, по-моєму, я не пам'ятаю, як звати його, є тут його надписи. Загинув на тій за кордоном, як кажуть, зараз вже там через кордон вже були, коли ми прочісували кишлак один і ну, його спочатку в ногу ранили. Чоловік в шок встав і ти тут інша куля йому прямо в голову. У Інституті національної пам'яті порахували, на тій війні загинуло 2378 українців, приблизно 8 тисяч зазнало поранень. У нас по Україні вже ми поховали наших бойових побратимів в 10 разів більше, ніж загинули під час афганської війни. Війна продовжує вбивати. Наші хлопці йдуть життя не із-за того, що у них десь, може, там коли схиблене здоров'я, а за того, що вони вчасно не отримують необхідної лікувальної такої допомоги. Валерій Аблазов – один із небагатьох, хто знав про плани Кремля заздалегідь. Він приїхав до Афганістану за півроку до ведення радянського війська. Каже, готували плацдарм. Операцію планували завершити за кілька місяців. В планах Совєтського Союзу не входила длительна війна. В первичних планах було обеспечення государственного переворота і установлення власті, яка була би под контроль на Советском Союзе. Однако, да, и руководство Советского Союза поставило задачу уже в 81 году вывести все войска из Афганистана. Но потом судьба сложилась так, что один за другим руководители уходили из жизни, и некому было реалізовувати от ці первичні плани. За словами Аблазова, теоретичну підготовку командирів афганського війська радянські офіцери розпочали ще в 60-х. Потім тисячі військових радників із СРСР працювали в країні під прикриттям. Таким чином хотіли придушити місцевих революціонерів-моджахедів, яким допомагали США. Після відкритого вторгнення до Афганістану Радянський Союз опинився в міжнародній ізоляції. Війна та санкції виснажували економіку СРСР. Урешті протистояння завершив Горбачов. 89-го він погодився вивести радянське військо. А за 2 роки СРСР розвалився.